Всім привіт, з вами друзі, я Владислав, і сьогодні я буду відповідати на два питання, які ви, напевно, задавали. Поїхали! Ну так от, перше питання, це де мій ЛСП? Навтаки. Мені повідомлення, вона таке, напевно, знаю, чи когось засмутить. Мене летсплей закінчується. В тому є проблема, що я... У мене пропав світ, так скажемо. Типу, я, в мене була зазнялася серія. Добре, скажімо, пропав запис. В мене була серія, зняв. З того, коли я промонтажував. Ну і так далі, вона мені пропала. Тож, коротше, вона мені десь пропала, я її не можу відновити. Ніяк. Тобто, як пошкоджена. І тим самим я не маю той серії, я там цілу 3 години її знімав, я її не хочу ні перезнімати, нічого такого робити. Тому ж, значить так. Ну, тому ж, спай закінчується. Тепер друге питання. Це чому я напускав відео? Це в мене були такі технічні проблеми, через які я не міг знімати. Воно були часи, коли я міг знімати, але в мене не було настрою, і типу я був не в такому положенні, якому міг би знімати. Тому тримайте це відео так. Ну і там летсплею знову ж таки до летсплею не буде. Реально, летсплей попав просто. Просто пропав. Ти постійно тут про то говорити навіть, бо мене це засмучує. Так. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви поставите лайк, підпишетесь. Бо я з акції сильше 50 підписок. Показую своє лице. Ну, до речі, я вийду на послугу. Тримайтеся коротке відео. Всім па-па-па-па!